Часів Яр – містечко стратегічного значення на Бахмутському напрямку. Саме його росіяни планують захопити, щоб вийти на пряму дорогу Костянтинівка-Краматорськ. Останні кілька місяців там точилися інтенсивні бої. Частково окупантам вдалося посунути лінію фронту ближче до міста. Із настанням аномальних холодів безкінечні ворожі штурми наших позицій зупинилися. Але наші воїни чекають на поновлення атак. Часів Яр, коли затишне невеличке містечко потугами росіян перетворилось на суцільну руїну. Вже вдруге за останній рік окупанти намагаються його захопити. З початком осінньо-зимового наступу ворог завдає по місту нищівних артилерійських та ракетних ударів. Лінія фронту наблизилась на надто небезпечну відстань. Повз руїни житлових кварталів БМП 93-ї механізованої бригади «Холодний Яр» прямує на вогневі позиції. Задача хлопців – підтримати нашу піхоту в окопах. Екіпаж час від часу дивиться у небо. На околиці Часового Яру вже залітають російські FPV-дрони, а техніка для них – пріоритетна ціль. Працювати БМП потрібно прямою наводкою, тож все відбувається максимально швидко. Одну маленьку підожди, одну маленьку. На приємному сторону. Прийом. На прийомі. Работай повністю, работай повністю. Так. Так само швидко машина від'їжджає в тил. Роботу БМП росіяни не тільки відчули, а й зафіксували. А значить, будуть полювати. На базу хлопці повертаються усміхненими і щасливими. Вихід минув без пригод. Побратимів-піхотинців вогнем підтримали. Ось б друга машина новіша була, я думаю, що більше б допомагали. А то бачите, на чому їздимо. То повертає, то не повертає, то їде, то не їде. І таке. Попрацювали нормально? Зараз знаємо. Зараз кажемо. Да. Ну, слава Україні. Героям слава. То повертає, то не повертає. Вадим один із тих піхотинців, в інтересах яких і працює все важке озброєння холодноярців. Піхота 93-ї бригади тримає оборону в селах та посадках фактично у передмісті Часового Яру. Боєць каже, дошкуляють не так штурмовики, як російська артилерія. Вона на цьому напрямку просто не замовкає. Останнє время гради зараз почали дуже часто. Міномет гради. Танчик іноді робота. Ну, я не зрозумів, хто прийом. В основному все, так, що в них є, що долітає. Села навколо Часового Яру росіяни так само методично перетворюють в пустку. Більшість місцевих жителів, не витримавши цілодобових обстрілів, змушені були втекти з власних осель. Про колись мирне життя тут тепер нагадують лише покинуті хатні речі та домашні тварини, які досі охороняють хазяйське житло. Ну, отак от люди уїхали, тварини залишились. І таких тварин тут дуже багато. Бійці підгодовують покинутих тварин. Командир евакуаційної групи із позивним «Жирік» на фронті вже майже рік. Та й досі чоловік не може звикнути до того, що наробили росіяни. Я сам корінний кацап. Ну так, ну я вже вирос тут. У мене сім'я, у мене жена, діти. Ненавижу. Я родився там. На все оттуда. Ну, в 84-му году я приехал. Ну, с 84-го года живу тут. Все, я себя считаю украинцем. И не пущу. Крайній тиждень росіяни на цьому напрямку майже не штурмують. Лише обстрілюють з артилерії та мінометів. Та попри це дрони В'ячеслава цілодобово в небі. Він – очі піхоти. Умовне затишшя пов'язує із морозами. Ну, час менше. Буває там таке, що десь простріли, або вони ходять, просто міняються. Ну, в основному зараз не штурмують. Вони теж, їм холодно. Може, вони там закінчились трохи та ждуть, поки їх поміняють. Але штурми росіян на Часів Яр можуть поновитись у будь-який момент. Місто і для них, і для нас має стратегічне значення. За ним одразу відкривається пряма дорога на Костянтинівку і Краматорськ. А пропускати ворога туди холодноярці не збираються.
Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, Віталій Більський. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон. Єдині новини.